Доброго ранку! Нагадую, ми сьогодні говоримо про те, як розгледіти таланти дитини та віддати її на правильний гурток. А також поговоримо про різноманітні види позашкільної діяльності. А саме, спортивне орієнтування, автомобіле моделювання, початкове технічне моделювання, а також дізнаємося про кінний спорт у Черкасах. А просто зараз будемо говорити про те, як все-таки обрати дитині додаткове заняття, як правильно підходити до цього питання, щоб отримати і користь, і уникнути перевантажень, і таких стресових занять для дитини. Допоможе в цьому нам розібратися транзакційний аналітик психотерапії Валентина Захарченко. Вітаю вас! Доброго дня! Доброго ранку! Пані Валентино, розкажіть, будь ласка, взагалі, чи всім діткам потрібні гуртки? Так, цікаве запитання. Ну, для чого потрібні гуртки? Да? Я відповім так, з цієї точки зору. Тобто гуртки допомагають дитині займатися якимось хобі, розвивати якісь свої здібності, навики, свої таланти. Так? З цієї точки зору гуртки потрібні, вони корисні для кожної дитини. Да? Можливо, зараз поняття гуртків трішки змінюється і є поруч з гуртками є багато різноманітних шкіл, занять за інтересами, музичних таких занять, так називаємо це, які допомагають розвивати ці навики дитячі, допомагають розкривати таланти. Тому так, це корисно для того, щоб дитина всебічно розвивалася. А от з якого віку варто все ж таки віддавати дитину на гурток? Тому що нині представлено такий широкий спектр. Ми можемо віддати дитину навіть з 2 років або з 3 місяців. Так. Я думаю, що по етапам розвитку дитини, да, тобто є різні етапи розвитку, і важливо пробувати це з віку з 3 років. Да? І пробувати це разом з батьками, щоб батьки були в цьому задіяні процесі. Готовність у кожної дитини може бути різна. Хтось готовий вже з 3 років, комусь потрібно більше часу. І от з 3 до 6 років важливо, щоб батьки брали в цьому активну участь. Тобто, щоб вони були фізично присутні разом з дитиною, щоб вони їй допомагали соціалізуватися, так би мовити. Тобто, задача іще гуртків, різних занять, позашкільних, там, якщо це поза садочками відбувається, це задача соціалізувати дітей. І батьки цьому мають сприяти. А з 6 років дитина вже повноцінно готова для того, щоб самостійно займатися тією діяльністю, яка їй подобається і підходить. Пані Валентино, от темперамент людини видно ще з дитинства. Холерики, меланхоліки, сангвініки. От якій дитині, який гурток краще обрати, схиляючись на її характер? Ну, якщо це дитина більш така відкрита, скажімо так, екстраверт, їй важливо такі заняття, де буде більше спілкування, більше комунікації, більше взаємодії з іншими учасниками. Якщо дитина більш закрита, так, інтроверт, наприклад, то їй також важливо соціалізуватися, бути в групах, але це можуть бути такі гуртки, де будуть заняття здебільшого індивідуальні в групі, можливо, менше взаємодії з учасниками, але важливо соціалізуватися всім, як більш активним діткам, так і менш активним, як більш закритим, так і більш відкритим і соціально готовим до соціального контакту. А що робити, якщо дитина досить швидко втрачає інтерес до того чи того заняття? Може бути кілька причин. Можливо, це не те заняття, яке подобається дитині. Можливо, це більше подобається батькам. Так, і батькам хотілося б, щоб їхня дитина займалася цим, щоб дитина розвивалася в цьому, в цій діяльності і розвивала такі навики. Це 2 причини. Третя причина –
Можливо, дитині не зрозуміла структура занять, не зрозуміло, для чого дитина туди ходить, не зрозуміла мотивація, ну, тобто в неї немає своєї власної мотивації. Тобто, я вважаю, що гуртки, вони потрібні для, в двох випадках, ну, в трьох навіть випадках. Да? Перше, я вже сказала, це соціалізація, тобто дитинка належить до якихось груп за інтересами, за захопленнями. Там є спілкування з дітками іншими, з наставником, так, який чомусь навчає, супроводжує. Це одна причина. Друга ціль таких гуртків і занять – це розкрити талант, який є в кожної дитини. Його можна відчути, коли йти за дитиною, можна його побачити, розпізнати і розкрити. І третя задача гуртків – це розвинути якісь якості в дитини, які, можливо, недостатньо розвинуті. І коли переслідується, наприклад, третя ціль, тут важливо більше включення батьків, так? Це більше давати структури і розуміння. Для чого, наприклад, тобі лідерські якості? Тобто, будучи, розвиваючи такі якості, ти можеш там бути в такій-то, такій-то сфері. Ти можеш там досягти в житті, да, наприклад, здобути таку професію, чи війти в таке коло спілкування, яке тобі подобається. Тому нерозуміння причин, можливо, цілі – це одна з причин. І друга – це коли не цікаво дитині, але вона чомусь прислухається до батьків, наприклад. А от якщо, наприклад, батьки віддають в один гурток, інший, третій, там, десятий, да, дитині все не подобається, а батьки просто опускають руки і вирішують її забрати з будь-яких гуртків, і в дитини так зникає інтерес. Чи правильно от так роблять батьки? Чи все ж таки варто далі пробувати і шукати для дитини щось? Можливо, варто зробити паузу в такому випадку. Дійсно, це не є проблема, якщо дитина деякий час нікуди не ходить. Ну, наприклад, літо чи якийсь інший період. Тобто важливо зробити паузу, можливо, дійсно звернутися до спеціаліста, наприклад, до психолога, да, який допоможе розібратися, в чому причина. Важливо розмовляти з дитиною, що саме не подобається, оскільки багато залежить від оточення, в яке дитина потрапляє. Багато залежить від тренера, тому що важливо, щоб дитина отримувала визнання за те, що робить. Щоб, якщо в дитини є ціль, то щоб вона на кожному етапі руху до цієї цілі отримувала позитивне визнання. Якщо дитина отримує, наприклад, негативне визнання в якомусь колі, вона, ну, нормально, що вона хотітиме звідти вийти, і вона очікує того ж від інших сфер, в які вона потрапляє. І якась ситуація може запустити ті ж самі переживання в попередньому досвіді, і в дитини з'являється можливість тільки вийти з цього кола і не намагатися якось боротися. А якщо, наприклад, дитина пішла на один гурток, місяць позаймалася, не подобається, не хоче, загорілася чимось іншим, пішла туди, позаймалася, все, не хочу. От що в такому випадку робити? Потрібно наполягати батькам, от ви походи ще, ну, наполягати на тому, щоб ходила. Чи можливо отак от змінювати в надії на те, що дитина знайде своє? Це як один із способів дійсно змінювати, шукати. І от з 3 до 6 років якраз це нормально, коли дитина так швидко, ну, може переключатися на щось інше, їй може подобатися щось, ну, те, що, чим займаються її друзі. Тому з 3 до 6 років нормально пробувати, важливо батькам включатися, бути присутніми, бути поруч з дитиною. І головне – це не критикувати за те, що дитина так поводиться. Тобто це теж шлях дослідити, а що мені цікаво. А скільки має взагалі бути гуртків у дитини, щоб це було і не перевантаження її, і ще виникав якийсь там певний час просто погуляти? Ну, я думаю, важливо зробити один вихідний, це без гуртків, без будь-яких занять,
і допомагати дитині його планувати самостійно. Ну, наприклад, це буде неділя, де дитина нікуди не ходить. Ні школа, ні садочок, ніяких занять, ні музики, нічого. Як би це дитині не подобалося, важливо зробити один такий вихідний. А далі вже планувати, виходячи з того, який вік дитини. І зараз гуртки такі, що це не обов'язково. Тобто, якщо дитині подобається і їй цікаво, вона може ходити в два і більше. Якщо їй цікаво, якщо вона хоче. Тому що туди діти ходять і дружити також. Якщо є там друзі, є хороший тренер, хороший наставник, їх може бути більше. Треба дивитися на дитину. Якщо дитина не хоче йти, і це не одноразово, а якась система, тоді треба переглядати. Комусь достатньо одного. Да? Якщо дитина, як ми говорили, да, там, наприклад, інтроверт, і вона більш закрита. Один раз, один гурток, це двічі на тиждень, цього може бути достатньо. А якщо говорити про гіперактивних діток, що їм підходить більше? Я схиляюся до того, що от гіперактивним діткам потрібно балансувати. Тобто важливо і активні якісь заняття, наприклад, футбол чи якісь інші види спорту. І також важливо такі заняття, де дітки можуть бути в контакті з собою, якісь заняття спрямовані на сенсорику, щоб дитинка вчилася бути в контакті з собою і зі своїм внутрішнім світом. Тому тут важливо балансувати і активність, де буде виходити, да, буде експресія, дитинка буде виражати якісь емоції свої накопичені, і також для контакту, для сенсорики, заняття такого спрямування. Які якості формуються у дитини, яка відвідує ще позашкільні якісь заняття? Дуже широкий спектр якостей. Все це залежить від профіля заняття і від того, які навики в дитини розвиваються. Це дуже широкий спектр якостей. Основне – це приналежність, так, те, що дитинка приналежить за своїми інтересами, за тим, що їй цікаво. Це основне. Друге – те, що вона розвиває свій талант, свою особливість і свою індивідуальність. Цим самим вона відрізняється від інших діток, вона є в цьому унікальна. Унікальність, навіть, я б сказала, розвиває. І третє – це те, що ставляться якісь цілі, вони досягаються, тому дитинка вчиться ставити цілі, рости в цьому, досягати і якісь амбіції свої власні задовольняти. Пані Валентино, ми вам дуже дякуємо за розмову і сподіваємося, поради стануть корисними для наших глядачів.